Привіт, друзі! У цьому відео я розповім вам, чим потрібно підгодовувати полуницю під час цвітіння, або ж відразу після закінчення цвітіння, щоб за підсумком сезону отримати максимально великий врожай полуниці. Дана підгодівля обов'язково потрібна звичайній полуниці і також ремонтантній. Тому що саме зараз, коли йде цвітіння, і також коли воно вже закінчується, рослина полуниці для того, щоб прогодувати майбутній врожай, починає інтенсивно поглинати харчування з ґрунту. А якщо його вчасно не внести, то можна точно не чекати велику ягоду. А також сама рослина буде слабка, і на наступний рік врожай так само буде невеликий. Тому дана підгодівля дуже важлива. І відразу вам моя порада. Перед внесенням будь-якої підгодівлі ґрунт під полуницею повинен бути вологий. Тому за пару годин до внесення підгодівлі рясно полийте її. Таким чином харчування з підгодівлі глибше проникне до кореневої системи і швидше почне засвоюватися рослиною. А зробити її можна двома різними засобами. А результат буде однаково хороший. Перші засоби доступні і дуже прості в приготуванні. Це настої. Вони можуть бути абсолютно різні. Їх можна приготувати з курячого або коров'ячого гною, або ж з кінського гною, а також з бур'янів. І всі ці добрива будуть багаті на азот і в меншій мірі на фосфор і калій. Але в них ще буде багато макро- та мікроелементів. Готувати ці настої дуже легко. Потрібно 1/4 частину відра заповнити свіжим гноєм, настоювати його тиждень, і ви отримаєте концентрат. І потім пів літра цього концентрату розводимо у 10 літрах води. І під кожну рослину полуниці виливаємо 1 літр цього добрива. Але якщо у вас немає можливості або часу приготувати настій, то завжди можна обійтись покупним гуматом калію. Я завжди так роблю. Що є під рукою, це і використовую. Або настій, або гумат калію. Тільки обов'язково купуйте саме гумат калію, а не гумат натрію. І обов'язково дивіться, щоб на упаковці було написано плюс мікро- та макроелементи. Їх там буде близько 7. А саме сіра, магній, цинк, залізо, марганець, бор, мідь, кремній, молібден, кобальт. А також в гуматі калію, крім гумінових і фульвових кислот, присутні ще амінокислоти і полісахариди, а також бурштинова кислота. Але в основному такий склад більш якісних і фірмових виробників. Так що обов'язково перед купівлею вивчайте склад і звертайте увагу на дату виробництва і термін зберігання. Чим свіжіше, тим краще. А розводити гумат калію потрібно за інструкцією на упаковці. Ну а в середньому у всіх виробників це 35 мл на 10 літрів води. Додаємо до води, ретельно перемішуємо, і ми отримуємо готове добриво, яким також потрібно поливати по 1 літру під кожну рослину. Ну і на завершення для тих, хто дивиться мої відео до кінця, дам ще одну важливу пораду. Підгодівлю полуниці потрібно проводити увечері. Але якщо ваша полуниця буде замульчована, як це я зараз зроблю після підгодівлі, то абсолютно неважливо, в який час доби ви проводите підгодівлю. Так як закритий ґрунт від ультрафіолету буде довго залишатися вологим і поживним, а підгодівля буде швидко вбиратися кореневою системою. Ну а якщо ви точно не збираєтесь мульчувати, тоді підгодовуйте краще ввечері. На цьому в мене все. Бажаю вам великих врожаїв і вдалого дня. До зустрічі у нових відео!